У Кам'янському родинам загиблих атовців передали благодійну допомогу. Її зібрала українська діаспора Сан-Франциско, а вручила громадська організація ТАПС Україна, яка об'єднує сім'ї загиблих героїв України. Подробиці далі в сюжеті. Пані Наталія з Кам'янського – вдова загиблого у 2014 році на Донеччині Ігоря Удовицького. Нині вона сама піднімає двох дітей. Зізнається, їй нелегко. Тому вдячна за матеріальну підтримку від членів української діаспори Сан-Франциско. Загалом допомогу отримали 13 сімей загиблих в АТО бійців Кам'янського. На кожну дитину передали по 1400 гривень. Спасибо огромное всім, хто приймав в цьому участь. Спасибо большое. Любая матеріальна підтримка допомагає. Потому как я работаю на производстве, зарплата у меня не из больших далеко, плюс еще доход – это детская пенсия. И, ну, конечно, наш город тоже помогает. Виділяють нам соціальну допомогу. Гроші та подарунки для дітей загиблих захисників зібрали члени організації «Громада» у США. А передали допомогу представники об'єднання сімей загиблих героїв ТАПС Україна. Волонтерка Тетяна Хорольська сама пережила втрату близької людини. Тому розуміє, наскільки важлива підтримка та турбота. В самій організації ми завжди говоримо одну і ту же фразу – світ до свого по своїй. Ніхто ніколи нікому не повірить, або повірить краще тому чоловіку, який пройшов, преодолів і справився з цим. Но я все время занималась волонтерской деятельностью и продолжаю заниматься, несмотря на то, что работаю уже на протяжении 7 лет. У Кам'янській міськраді кажуть, співпрацюють з волонтерським рухом Дніпра вже не один рік. І разом вирішують соціальні та фінансові проблеми родин загиблих атовців. Бо розуміють, як важливо сім'ям бійців пережити горе і знайти сили рухатися далі. Все, що стосується сім'ї погибших, ця категорія, вона как бы у нас на першому місці. Все, что касается программы «Родина героев», все выполняется в полном объеме для деток. Единственная сейчас проблема – это образование, учеба, поступление детей в высшие учебные учреждения. Потому что там есть много категорий, есть детки-инвалиды, сироты. Да, поэтому мы стараемся сейчас по максимуму наших деток, погибших героев, помочь їм поступлення вищої вузи. Кам'янське – друге місто після Дніпра, куди приїхали волонтери з допомогою від української діаспори. Далі їхній маршрут – Новомосковськ, Кривий Ріг та Павлоград. Загалом підтримку одержать 262 дитини віком до 18 років. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».